Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про життя та роботу українського актора до і під час війни сьогодні говоритимемо в ефірі в гостях нашої студії Костянтин Темляк, український актор театру і кіно. Знімався в українському драматичному серіалі «Епопеї будуть люди», мелодрамі «Ми більше ніколи не заблукаємо разом», легендарному художньому фільмі «Кіборги». І це не все, так, Костянтине? Так. Так, доброго дня. Розкажіть для тих, хто ще, можливо, вас не знає ваш творчий шлях, з чого все почалось, коли все почалось і над чим ви ще працювали? Ну, почалось з того, що я народився. Народився я на кордоні з Білорусією, на Чернігівщині. Потім я виростав в Криму, потім я займався журналістикою все дитинство. В мене була газета своя в школі, в гімназії журналістській. Ну і я взагалі не мріяв займатися акторством. У мене навіть на випускному не було мого номеру, бо я сказав, що це для паяців. І залишити це для 95-го кварталу, коротше, я не буду цим займатися. От. А потім я вступив на журналістику в ТНУ. Півроку там провчився, і якось далі почала доля складатися. Мене взяли в Сімферополь там в театральний, типу, навчатися. Потім я приїхав в Київ до своїх гостей, до своїх журналістів. Це Діма Василєць, Настя Шевченка, Кияну. От вони мене відвели в театр Дах, там, де Троїцький був. Я побачив на малій сцені на камерній, де актор грає прямо, ну, прямо перед тобою. Чоловік-подушка Макдонаха, і я вийшов, у мене, коротше, перший в житті, напевно, єдиний раз був те, що називається катарсис, бо мені здалося завжди, що це образ. Ні, насправді вийшов такий в прострації, мені років 18 було тоді, я прям, у мене багато чого почало переусвідомлюватись про моє життя, про те, чим я хочу займатися, і це одна вистава, коротше. Яка... Зачепило одразу. Зачепило настільки, я, Діма Ярошенко, це головний актор там був, я коли навчався вже в Карпенко, вступив, я підходив до нього кожен раз, а він там щось поярвало, ну це театральна така вулиця, по ній багато актори ходять. Я кожен раз до нього підбігав, казав: «Діма, дякую вам велике, завдяки вам я став актором». І він завжди з таким кислим обличчям дивився на це, я думав, блін, ну, зв'язди. А виявилося, що він, потім ми вже на знімальному майданчику побачилися, як повноцінні партнери, я йому кажу: «Пам'ятаєш цього хлопця?» Він каже: «Да, я думав, мене стібали, я думав, що хтось мене пранкує». А виявив, ні, я кажу, я щиро так. Тепер іноді до мене так підходять люди, і, чесно кажучи, я теж думаю, що знущаються, бо ти думаєш, ти, кого ти можеш надихнути. Перший досвід акторський, коли він був у вас? Перший акторський досвід, це, напевно, при вступі в Карпенко, це був перший, я до цього не займався. Я займався журналістикою, так, я читав там свої статті в Малій академії наук, читав вірші свої, тобто я вмів розмовляти, формулювати думку і там емоційно її доносити, але, ну, акторство виявилось зовсім-зовсім іншою професією. Я, в принципі, до неї, напевно, був всередині підготовлений трошки, але... Виявилося, що ні. Виявилося, що зовсім-зовсім інший. Ну і, напевно, вступ в Карпенко. І я перший раз не прийшов. Я прийшов дуже впевнений у собі, як може бути впевнений тільки 18-річний. Тому всім, хто хоче вступати в Карпенко, бажаю вступати, ну, коротше, молодими. Тому що в тебе більше просто впевненості у собі. І ентузіазму, ти... так. Да, і немає цього відчуття небезпеки, що дорослий світ, там тебе можуть образити, що ще ти йдеш на проломи, це дуже прикольно. І я приїхав, я зовсім не підготувався. Я приїхав, зайшов, так, отак от показав їм собі, так, я і так талановитий, беріть мене. І мене перший раз в житті я не прийшов. Я завжди якось усюди проходив, був усюди, типу, м'яу. А тут мені сказали: та ні, типу, попустись і їжджай додому, підготуйся нормально. Якщо ти поважаєш цю професію, якщо поважаєш нас, поважай себе. А якщо поважаєш себе, то підготуйся нормально. Спонукали до відповідальності більше. Так, і це був реально перший гарний урок акторства. Тому що акторство – це взагалі не так, як ти собі уявляєш. Я прийшов, я такий, я ж талановитий, я ж симпатичний, я зараз на. Ну, типу, ні. Ні, треба готуватися, треба технічно готуватися, треба читати багато, треба дивитися багато, щоб, ну, бути нормальним актором з гарним вкусом. Знову ж таки, я так кажу, начебто я нормальний актор з гарним вкусом. Звісно, з моєї голови мені так здається. Ну, поціновуючи це знають, ну, і так. Так, ну мені це, краще судити, як мені казав майстер наш, залишимо це для театроведів. Ну, і кіно, ну, кіноманів, типу, гарно ми робимо свою роботу. Ні, я знаю, що я роблю свою роботу щиро, максимально, ну, намагаюся вкладатися, чим би я не займався, бо інакше не бачу сенсу.
Це, напевно, мій плюс. А от з приводу таланту я... Ну, в акторстві ви вже більше 10 років, так? Угу. Ваше життя і робота до війни, повномасштабного, можливо, вторгнення, і під час. Що змінилось? На чому сконцентрували свої сили? Угу. Ну, це настільки, звісно, масштабне питання, що на нього не відповісти так повноцінно. Ну, якщо по конкретних якихось змінах, так, давайте розділимо. Саме, що змінилося в професії під час війни? Звичайно, кіно стало набагато менше. Набагато менше кіно, зараз воно, дякувати Богу, і з'являється вже потрошки, і завдяки західним партнерам також. Якщо в нас раніше оці були російсько-українські колаборації, всім нами усвідомлено, нелюбимі зараз, то в основному зараз йде там Болгарія, Польща, вони, ну, особливо поляки, вони з нами, я думаю, що в нас скоро буде спільний кіноринок, в принципі. Так як зйомок стало менше, то ті зйомки, які почались, ну, знаєте, це класична штука, всі збивають, всі не хочуть платити людям їх гроші, тому що знають, що в нікого зараз професії немає, і починаються ці тягання канату, коротше. Ми ж даємо тобі попрацювати, тому давай там не, це не сильно. І тут же починається внутрішня наша боротьба, тому що у акторів немає профспілок, і, в принципі, кожен, ну, має право обрати, чи йти на поступки, там, чи не йти. Я із своїм агентом домовилися, що хоч хтось має виховувати цих людей в цій країні. Супер. Да, ну, правда, як з 2014 року ми домовилися, що ми не взагалі не приймали участь в російських проєктах. І я не пошкодував жодного разу, хоча втратив багато ролей, багато грошей на цьому, але от серйозно, жодного разу не пожалкував, тому що всередині залишився спокійним. Єдиний в мене такий напівзашкварний був, це от «Кріпачка» зараз, четвертий сезон, але це українсько-польський проєкт, просто що там у нас московит був через це. І те ж саме тут, я, коротше, змінилася професія в сенсі фінансовому, в сенсі якості. Я не бачив зараз проєктів, які, ну, знімаються зараз, бо вони вийдуть не скоро. З того, що я там на знімальному, ну, спочатку повномасштабного, у мене 3 проєкти було знімальних там. Вони невеличкі були, але були. Люди голодніші стали до кіно. Тобто, якщо ти вже на майданчику, я бачу, що там, ну, вся команда працює не так, як раніше. Тобто, і актори всі ввімкнуті, тому що розуміють, що, ну, це рідкий шанс зараз, так. І треба зачепитись. Що гафери, світовики, звукачі, ну, тобто, вся команда, от, чим мені так пощастило, мені взагалі по житті щастить з командами, з вчителями. Ну, коротше, я прям побачив, що люди голодні до кіно, вони хочуть цим займатися. Супер, а попереду ще буде більший розквіт кіноіндустрії і абсолютно нашого кіно. От ви трошечки зачепили цю тему, так? Російські актори, українське кіно, наші артисти, наші актори. От про цей конфлікт, будь ласка. Ну, взагалі непопулярно скажу зараз штуку, але, ну, я не маю цілі казати популярні штуки, ну ми самі в цьому винні. Ну мені дивно, мені правда дивно, коли цього дурачка Батарєва зараз кажуть, як же так, він же тут знімався, він же зустрічався з нашими дівчатами-акторками, він сам казав, які в нас гарні дівчата, як в нас все свободно, як в них там все набагато складніше. І ти такий, до нього питання чи до тебе питання? Він ніколи, ну, не показував рівним себе. Він відчував себе тут, ви до нього відносились, як до московський актор. Він себе так і почував. Звичайно, він вам казав, що все у вас класно, тому що ви йому гроші платите і все даєте, що хочете. Зараз все змінилося. Ну, мене не дивує це абсолютно. Мене дивують більше люди, які запрошували його сюди, і тепер, щоб на них ніхто не почав ругатися. Вони починають ругатися на інших. І особливо, коротше, на цих московитів. Я вважаю, ну що на цих московитів ругатися, я не бачу з ними сенсу спілкуватися. Треба було перші 2-3 місяці ругатися. Якщо вони вже нічого не зрозуміли, значить вони все зрозуміли, вони не хочуть цього робити. Про що нам з ними розмовляти? Нам треба свою країну зараз будувати і робити висновки. Тому що, ну, скажу чесно, добре, зараз ми прибрали всіх росіян, і слава Богу, і білоруси деякі є, але це прям, які тут мають вид на життя, які прям давно в Україні, вони допомагають українській армії. Я прям знаю 2 акторів, вони класні, і в них позиція класна. Але, а якщо цей ринок зараз, наприклад, займуть не росіяни, а поляки так само, і ми будемо так само відноситись до українських акторів, як до акторів второго сорту, другого, а до поляків, як до першого. Ну це яка різниця? Ніякої різниці. А така тенденція є.
Тобто нам, ну, це наша проблема, це проблема України, українського кіно і нашої оцей меншої вартості. Це не проблема росіян, як би я це не казав, ну як би це не звучало, коротше, неприємно, але це наше. Якщо ми хочемо виправити це, нам треба зрозуміти, що наші проблеми, ми їх вирішуємо. От, а ще хотів принагідно поділитися, не міг не поділитися, кіно «Памфір» порадити. Я прямо ще всім раджу, якщо хтось не дивився, подивіться кіно «Памфір». Це, я вважаю, ну просто новий крок в українському кіно. Так, і національна культура наша, і духовність, і єдинство так, нашого народу там спостерігається. Цікаво дізнатись ваші секрети успіху. Бо ви вже так, ви вже досягли чималого успіху, і вас багато знають, вас цінують, вашу творчість, ваш талант. От знаєте, як є повір'я, легко запам'ятати тексти, посидіти так на сценарії. От ваші секрети, можливо, знадобляться іншим акторам. Ну, ви мене викрили. Я сиджу на сценарії. Коли він в мене падає на підлогу, я обов'язково сідаю на сценарій. Я взагалі дуже забобонна людина, і ну, більшість акторів забобонні люди. Знаєте, є така традиція, ну традиція, насправді це техніка, але звучить як традиція, що ти на сцену маєш завжди на вдохі виходити. Ну, типу, твій перший крок на сцену, з-за куліс має бути на вдохі такий. І тоді в тебе енергії більше на сцені. А якщо ти на видохі виходиш, ну це просто фізика, ти такий, отак виходиш. Ну, навряд чи це прям секрет мого успіху, як ви сказали. Я не знаю, мені здається, що в мене дуже сильні янголи-охоронці, чи мене хтось веде по життю, бо в мене правда, в мене дивним чином складається так, що в мене дуже класні майстри, в мене завжди дуже класні команди. Команда, з якою майстерня, з якою ми розвивалися в Києві, ми залишилися театром разом. Тобто ми, в принципі, цей рік не працювали, тому що дівчата роз'їхались там, ну, теж об'єктивно. Але ми залишились після університету однією командою. У нас з майстром були чудові стосунки. Ми з ним о 5-й ранку могли зідзвонитися. Він мені щось там, Микола Миколаївич Рожковський, розповідав там, що в тебе шкарпетки мають бути іншого кольору. Я тут всю ніч думав. Ну, коротше, мені просто на моєму шляху потрапляються дуже класні вчителі. Так само з кіно. Мій перший досвід в кіно, прям, ну, свідомий, як я можу сказати, це були кіборги з Ахтемом Сіїтаблаєвим. Ну і скажімо чесно, типу, Ахтем сильний режисер, до такого потрапити в команду, це теж великий-великий плюс. Ну і актори в мене, партнери були неймовірні. Типу, і Слава Довженко, і Андрій Ісенький, і дядь Вітя ж. Команда чудова. Да, там, ну і Рома Ісіновський, тепер я вже думаю, треба всіх назвати. Тому що був один момент, коли я через свій недосвід майже програв, як в нас в акторстві кажуть, грали сцену, програли. Майже, коротше, не програв одну сцену, це та сцена, якщо ви пам'ятаєте, в кіборгах, там, де я псих, мой позивний псих, якщо ви там розмінаєте тут. І щось, я і текст вивчив, і все, але в мене зажимчик включився, і ну, мені страшно стало, я зовсім дитина ще був там на майданчику. І що ви робите в цей момент? Як ви виходите з цього? От зараз я вже знаю, що робити. У мене є техніка. В той момент в мене не було техніки. Я просто став і подумав, я знаю, що я зроблю. Я піду з цієї професії назавжди. Нічого собі. Ну, я фаталістична людина, я вирішив, що це буде найкращий вихід. Але в мене офігенні партнери були. І вони побачили, що я загубився, і інші б затопили. Так бувають. А ці такі, так, давай ми твій текст оцей візьмемо собі, а тут на нас камеру і все. Як там якось так, о, і вийшла класна комедійна сцена. Я зараз її бачу в кіно, нещодавно передивлявся і такий, о, та вона така смішна. Вона в сценарії зовсім інше було прописано. А все за рахунок ну, гарних партнерів. Тому, та ні, немає, ну правда, немає ніякого секрету. Мені здається, найголовніший секрет, це взагалі банальна фраза, це любити те, чим займаєшся. Не займатися тим, що не любиш, бути чесним з собою, і якщо ти вже кудись увірвався, робити це на 120%. Бо ну, інакше я не бачу сенсу акторством так точно займатися. Ти не отримаєш тут великої слави, особливо насолоди, там. Насолоди, ну, так. Да, і не отримуєш великих прям грошей. В сенсі, ну, пілоти чи диспетчера в нас там більше отримують. Я не про гроші зараз, я про те, що якщо ти вже йдеш в цю професію, то ти маєш розуміти, що ти йдеш саме гратися. Що оце, от заради цього я готовий ну, стягнути і там фінансову якусь сторону, і те, що там в тебе дуже багато часу це займає. Знаєте, як питають, чому в театрі кажуть, що не працюють, а служать.
Мене, я їхав зі зйомки, і мене водій запитав, каже, чого всі так кажете, служить. Я кажу, а тому що стільки часу, скільки ти там проводиш, і стільки грошей, скільки за те отримуєш, роботою не назвеш. Ну, тобто, гарячий стаж такий. Просто служити. Але ти цінуєш театр за команду, за своїх друзів, за акторів. Тобто це твоя друга сім'я така, якщо ти вже готовий в це вриватися, то роби це повноцінно, інакше конкуренція дуже висока, і це класно. Будеш робити неповноцінно, ну, рано чи пізно тебе приберуть молоді. Молоді, недосвідчені, але енергетичні. Саме тому я пішов з викладання в Карпенко-Карво. Ну ні, я жартую, не саме тому, але я подумав, ну на що мені конкуренти хороші? А я знаю, я викладаю непогано, і на що я буду викладати хороше? Я жартую, насправді майстер помер, і я пішов з майстерні. Тобто віддаватись наповну, так, лозунг актора, можна так сказати. Ви зараз у Дніпрі прибули сюди з якою метою, що тут робитимете, що ви взагалі знаєте про Дніпро, про наше місцеве кіно, можливо, акторів, індустрію, театр? Ох, так. Ну, по-перше, давайте по пунктах. Приїхав я сюди, у нас проєкт з Contrabass Movie School. Це дуже класна платформа, якщо хтось з Дніпрі не знає, я прям раджу. Я вчора познайомився з ними вперше, ну, як з командою, і я прям кайфанув, тому що я вам скажу, що в Києві далеко-далеко, ні, те, що не всі, я не знаю, чи є такі акторські школи, які б займалися таким, ну, цим настільки щиро, коротше, і настільки якось чесно. Мені дуже сподобалось. І я тут тренінги зараз проводжу, буду приїжджати по понеділках, вівторках, десь там до червня, напевно. Ну, тобто я взяв собі групу 30 людей, і ми з ними йдемо по акторській професії. Скоріше за все, це навіть не, ну, в мене головна ціль не те, щоб вони там суперакторами стали, щоб вони зрозуміли, що це таке і чи їм це потрібно. Бо якщо вони зрозуміють, що їм це потрібно і подобається акторська професія, бо це ж не тільки вистави і кіно. Це вистави і кіно — це от така частина айсбергу в тебе там насправді. І от якщо їм це подобається, вони вже далі зможуть там якось там пробуватися, прорватися. Хоча я дивлюся на цих деяких людей в мене в групі, і я такий, ого, тут хто кого ще повчити повинен. Так, наше місто багате на таланти. Абсолютно, абсолютно. Я поділюсь просто тому, що, ну, я дуже погано розбираюся в акторах, навіть в західних, в сенсі голівудських. Тому я буду називати своїх знайомих, давайте так, не тих, кого я вважаю прям об'єктивно, не можу сказати, це найкращі люди Дніпра, так взагалі не можу казати. Просто своїх знайомих називаю, яких вважаю талановитими. Це от Саша Епштейн, вона моя одногрупниця, вона зараз працює в театрі, я правда не знаю, в якому конкретно, але вона в Дніпр приїхала. От вона теж дуже багато знімалася, ми якраз з майстерні з однієї. Боба Роберт Фельдман, дуже класний актор, він закінчував, здається, британську школу якусь, ми познайомилися з ним вже в Києві, ну настільки він цікавий. Я побачив, він каже, я з Дніпра, я такий, я так і знав, я так і знав. В нього сестри дуже круті, вони не акторки, вони художниці, Ніка і Міша Фельдмани. Це взагалі, це, ну, мої боги стріт-арта, я обожнюю стріт-арт, трошки не сказав би, що займаюся їм, я обожнюю стріт-арт. От, і це прям такі амбасадори стріт-арта України зараз, вони з Дніпра, і від них дуже багато чув про Дніпр. Бо я курсі на другому, третьому, я до вас сюди приїздив, один раз я приїздив, у вас тут є храм Кришнаїцький, от, я до них приїжджав на Намахату, а другий раз я їхав автостопом, це був рік 12-13, я їхав автостопом з Києва, з університету їхав в Крим до себе, додому. От, і ми приїжджали Дніпро. І нас вигнали з метро. Чому ми теж задалися цим питанням? Чому? Ми просто спустилися, ну цікаво ж подивитися метро в іншому місті. Ну, коротше, вас тут серйозно до цього відносяться. Ти якщо один потяг проїхав і ти не сів, значить все, давай. Нам так бабуся сказала прям цю класичну фразу, ви ще тут мені на ескалаторі поїздите. І я такий, вау, ого. Я, ну, в Києві вже від такого відвик, хоча я сам з маленького міста, і, в принципі, коли я приїхав в Київ, я так і думав, що так і мають розмовляти, що тут на ескалаторах їздите. Я не був тепер в Дніпровському метро.
Цілком можливо, там воно стало більшим або змінилось щось всередині, бо я давно був. От якраз сьогодні спробую зайти на вокзалі, подивитися, як там справа. Да. Головне вчасно піти звідти. Костянтин, на жаль, ефір у нас не резиновий, так? Ми маємо завершити. Хочеться від вас почути, що ви можете побажати українцям, нашим акторам, нашій кіноіндустрії. Наснаги, терпіння. І ставитися один до одного в професії так, як хотіли, щоб до вас ставилися. І все буде Україна, все буде у нас професійно. Українське кіно розвивається. Це вже невідворотно. Головне – підтримувати його як дитинку. Супер. Дуже дякую вам за такі слова. Нагадую, ми сьогодні говорили про життя та роботу українського актора до і під час війни. Гостем нашої студії був український актор театру і кіно Костянтин Темляк. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».